актуальне інтерв'ю, і сьогодні ми говоримо про психологічне та психічне здоров'я українців і як на нього вплинув карантин та пандемія. Спілкуємось із Юлією Грак, психологом, сімейним консультантом, арт-терапевтом, тета-хілер-практиком, цілителем практик за підходом села Рейчела в методі зцілення часових ліній та художниці. Про всі ваші напрямки ми поговоримо згодом, але розпочнемо, власне, із того, наскільки карантин вплинув на суспільство, на громадян. Вітаю. Так, на початку карантину ще ніхто не знав, як реагувати, як надовго буде введений карантин, яких масштабів набуде пандемія. Всі знаходилися в якомусь такому стані очікування. А що ж буде далі? Що буде завтра? Відчутні зміни в своїй роботі я стала помічати ближче десь до середини літа, початку осені. Рівень тривожності серед людей значно зріс, і навіть ті, які намагалися працювати над собою, відмітили, що напруга серед людей зросла. Це пов'язане як і з масочним режимом, тому що люди не бачать обличчя інших людей, вони не бачать емоції інших людей, так і зі страхами, які або активізувалися під час пандемії, або з'явилися. Ви говорите, що не видно емоцій, а як же ж вислів, що очі дзеркало душі, не читаються людські очі по емоції в очах? У нас не прийнято йти так от зазирати в очі, тому що люди, є країни, де це нормальним вважають, у нас в нашій країні не прийнято йти і так от заглядати в очі, прискіпливо дивитися. Навпаки, якщо ви будете йти по вулиці і задивлятися на інших, ви будете дивитися так в очі, люди почнуть очі або ховати, або вони почнуть якось нервуватися або дратуватися. З чим зараз найчастіше люди звертаються до вас? Із своєї практики я виділила 4 основні причини, чому рівень тривоги серед людей зріс. Перша причина пов'язана з фінансами і роботою, тому що багато саме в умовах карантину. Саме в умовах карантину, да, багато людей під час карантину були вимушені залишитися вдома. Залишився вдома, немає роботи. Немає роботи, немає заробітної плати. Немає зарплатні, може не бути грошей. Так? І коли немає грошей, нам дуже складно задовольнити принаймні свої базові потреби, потреби в їжі і в воді. До того ж, у нас у кожного є свій рівень комфорту. І ми неохоче погоджуємося, коли нам пропонують щось гірше, правда ж? Тому перший – це пов'язаний страх з відсутністю грошей. Друга причина пов'язана з тим, що більшість людей, коли залишилися вдома, залишилися зі своїми сім'ями, у них з'явилося більше часу. А означає, що у них з'явилося більше часу на з'ясовування стосунків. Тобто ми починаємо те, що нас і так раніше дратували, ми починаємо прискіплюватися до цього. І якщо раніше ми були надто зайняті, то зараз у нас є на це вільний час. Ще одна причина, чому люди не можуть знайти собі місце в будинку. В наших багатоквартирних будинках дуже складно усамітнитися, знайти місце, де тобі ніхто не заважав. Набагато краще, звісно, карантин переноситься, якщо ви маєте приватну ділянку. Людина може чимось собі зайнятися. Праця-терапія, так. Третя причина пов'язана із соціальною дистанцією. Соціальна дистанція між людьми і так досить велика. Це про той зоровий контакт, який ми з вами розмовляли. І чим більше, і коли ввели обмеження на вільне пересування, соціальна дистанція між людьми і так стала ще більшою. Тому, коли ми залишаємося на карантині, пам'ятайте про своїх рідних і близьких, які мешкають вдома одні. Частіше зв'язуйтеся зі своїми друзями, зі своїми однодумцями. Взагалі для звичайного життя, для повноцінного життя нам потрібні інші люди. Це як і звичайні пересічні, і наші рідні, наші однодумці, наші близькі. Тому частіше зв'язуйтеся зі своїми друзями. У нас для цього все необхідне є. Є телефони, є різні соціальні мережі. Так, будуйте спільні плани на майбутнє, щоб тоді рівень напруги буде знижуватися. Розумієте? Тобто налаштовувати себе на позитив, мріяти щось. Чи це мають бути якісь реальні плани, які можна буде втілити після карантину?
Це можуть бути плани, які вам зараз подобаються. Ці плани можна змінювати, але суть в цьому для того, щоб не відчували, що ви самотня. Тому що під час карантину багато людей залишилося самотніх. У них така хандра, я нікому не потрібний, нікому не цікаво, як я. То для цього потрібно, і якщо немає друзів, потрібно завести друзів і частіше спілкуватися на приємні для вас теми. На приємні для вас теми. І будувати плани на майбутнє, так. Як карантин вплинув на вашу роботу? Чи побільшало клієнтів? І якщо говорити про вікову категорію, це більше люди середнього віку? Тому що в нас існують стереотипи, що якщо ти звертаєшся до психолога, то це вже ти все якийсь неадекватний і якось це скептично дуже сприймається. Чи все ж таки люди адаптуються, сприймають професію і сприймають те, що в них виникають проблеми і що вони не можуть самостійно з ними впоратись? Мої клієнти – це 30+. 30+, так. Дуже рідко буває, звертаються підлітки, зазвичай їх приводять батьки. Я вам скажу так, до мене звертаються абсолютно здорові люди, ті, які не можуть впоратись з якимось своїм станом. От вони не можуть впоратись, і їм потрібно допомогти. Ті люди, які мають якісь відхилення, вони також мають право на психолога, але вони працюють ще, мусять працювати ще паралельно з психіатром. Часто буває таке, що я відмовляю у консультації з психологом, тому що, наприклад, моя компетенція – це робота із здоровими людьми, які не можуть впоратися. Звертаються і жінки. На початку в мене були одні жінки, зараз звертаються і чоловіки. До того ж, форма роботи, яка в мене, вона дозволяє мені працювати дистанційно. Зрозуміло, що якщо кав'ярні можуть просто винести їжу, не контактувати, і, власне, на цьому вже завершується контакт між клієнтом. Угу. Що стосується вашої професії, наскільки дієвим є дистанційна робота, чи є результативною вона? Дивіться, робота психолога не передбачає тілесний контакт. Тому дистанційно можна працювати повноцінно. До того ж, виявилося в цьому багато плюсів. Тому що ті, які, наприклад, раніше не могли витратити час на дорогу до психолога, наприклад, далеко живуть, або мають маленьких діток, наприклад, не можуть їх надовго залишити, або по причині хвороби пропускали зустріч, консультацію з психологом, вони зараз мають можливість повноцінно отримати консультацію. Єдине, що я не зовсім розумію, як організувати цю роботу з маленькими дітьми. Мені все-таки здається, я про таке не чула, мені все-таки здається, що краще зустрічатися очно для дитячої консультації з психологом. Я пам'ятаю, що коли я навчалася в Гештальт-інституті, у нас там була особиста терапія обов'язково протягом року півтори, здається, кожного, а це було задовго до пандемії. Кожного тижня, раз на тиждень, раз на дві неділі я зустрічалася зі своїм терапевтом. Це було в Києві. Інститут знаходився в Києві. Я не їздила туди. Це була нормальна практика. Ми зустрічалися онлайн і працювали онлайн. І, наприклад, тета-хілінг-метод, в якому я працюю, він взагалі передбачає заплющені очі. Тобто нам навіть немає необхідності влаштовувати якийсь зоровий контакт із своїм клієнтом. Тому я вважаю, що це має сенс. Єдине, що є люди, які люблять при зустрічі обійматися, потискати руку, наприклад. Або ті, які не можуть знайти цих годину-півтори часу, щоб ніхто вас не чіпав, ніхто не трогав. Тому що це така індивідуальна робота, вона повинна знаходитися в такій тиші, та, щоб вас ніхто не турбував. То ті люди, які не можуть знайти цього місця в себе в домі, наприклад, да, їм не можуть усамітнитися, їм краще вибирати психолога, спеціаліста в межах свого міста. А ті, які не мають ніяких упереджень з цього приводу, можуть підібрати собі будь-якого фахівця хоч з іншого міста. Я думаю, що це ефективно, я думаю, що це більше діло смаку. Ви вже згадали про хілер-практику. Розкажіть, що ж це таке детальніше або хоча б ази, в чому заключається ось така терапія? Хілер – це лікувати, зцілювати, а тета –
тета-хілер, да? Це зцілення на тета-хвилях. Це американська система така. І Сел Рейчел, це теж це такі сучасні методи, сучасні підходи в роботи з людьми. Я коли закінчила інститут, я шукала якийсь метод, який би реально був дієвий. Тобто я розуміла, що психологія, те, що ти закінчив інститут, на цьому цього дуже мало для роботи з людьми, для ефективної роботи з людьми. І я почала потрошку спочатку там, і вже я багато де була. От. І в гештальт-терапія теж дуже чутовий метод, про нього дуже багато чого гарного можу сказати. І я познайомилася з тета-хілінгом. Це не зовсім психологія, це езотеричний підхід по роботі з підсвідомим. Там є 4 рівня підсвідомості, є базовий рівень той, який ми набули в цьому житті, те, що ми навчилися, оті звички, які ми відпрацювали, не все корисне, чи те, що ми зрозуміли про себе, наприклад. Да? Це ж не все, що ми про себе думаємо, не все то є правда. Історичний рівень – це рівень нашої країни, нашої історії, яка у нас була. Генетичний рівень – це спадковий рівень, те, в що вірили наші предки, те, що вірили наші батьки, отой сценарій, який повторюється раз за разом. І рівень душі – це все, що немає основної причини, але ви переконані, що так і по-іншому бути не може. Наприклад, люди не можуть літати. Да? Тобто це про таких 4 рівні з підсвідомим. Чому я говорю, що очі мусять бути заплющені під час роботи? Тому що коли в нас очі відкриті, працює свідомість. А коли очі заплющені, працює підсвідомість. А ми працюємо саме підсвідомістю, тому що не все можна розказати, не все можна об'яснити. Наприклад, у нас там хтось дратує, да, чому дратує? І мозок починає говорити, чому нас це дратує. Тому що в нього там сорочка брудна, ще щось там в нього, розумієте? Тобто мозок знаходить ту трактовку, яка йому зручна. А насправді там інформація може бути надто глибше. Набагато глибше, ніж просто зорова подивитися і сказати, оце мені не подобається. Ще, окрім того, що ви у вашій практиці є арт-терапія, я думаю, що для глядачів це досить відома система, але тим не менше, хто частіше нею користується? Можливо, вікова чи за статевою характеристика? І що відкриває ось така терапія для пацієнта? Арт-терапію застосовують для будь-кого. Найкраща арт-терапія працює, звісно ж, з дітьми. Там в мене і пісочна терапія, і арт-терапія. У мене є обладнаний кабінет під дитячу консультацію, хоча я дуже рідко консультую дітей. Взагалі я свій профіль собі обрала, це доросла консультація. Мені більше подобається, коли напроти мене сідає людина і говорить, у мене є так і так, і я кажу, давай будемо з цим розбиратися, давай будемо з'ясовувати, чому є така проблема, чому є така причина. Тому арт-терапію можна застосовувати і для дорослих. Так, абсолютно. Це і мак, метафоричні карти. Я з ними я вмію працювати, але я з ними не працюю. Мені подобається більше щось таке глибше, наприклад. Ну, так я вважаю, так. Да. Ви кажете, що приходить доросла людина і каже, що от в мене проблема. А часто приходять такі люди, що кажуть, от мене щось турбує, я сам не знаю, чи сама не знаю, що це, допоможіть розібратися. Бувають такі люди, які приходять, кажуть, у мене наче все добре. Ну, стан такий подібний до апатії, мені нічого не хочеться, мені нічого не радує. От такі бувають, приходять і ну, це такий стан, який, мабуть, що потребує найдовше часу для того, щоб реабілітуватися і спрацювати. Тому що якщо людина приходить на емоціях, і вона каже, так, мені там це подобається або це не подобається, тоді ми знаємо принаймні, з чим працювати. Як довго ця людина була в цьому апатичному стані, як надовго, як глибоко вона за то, ви розумієте, що це, якщо людина вже прийшла в такому стані, вона заштовхнула вже проблему десь так глибоко всередину.
Да, потрібно з цим довше працювати, знайти ту причину. Коли це з'явилося, і інколи запитуєш, а коли у вас це з'явилося? Я не пам'ятаю, ну вже років 10. Ви розумієте, тобто проблема вже затягнута за років 10. Затягнута, закрита, і людина певний час робила вигляд, що в мене її немає. Але вже настільки вона вже мучає клієнта, що вона приходить. Бувають такі, які приходять і говорять, да, ми будемо працювати. Бувають такі, які прийдуть на одну зустріч, о, це ж треба працювати. І це остання зустріч. Яка... Вони думають, що ви вирішите проблеми за них. Ну так, психологи не мають цієї чарівної пігулки, яка допоможе. У психіатрів є, у лікарів є, да? Є якась чарівна пігулка, яка допоможе людям справитися з їхніми проблемами. У психологів таких немає. У нас немає абсолютно ніяких якихось медичних препаратів, ми не використовуємо. Ми можемо допомогти лише словом і направити роботу в ту русло, яке потрібно. Робота психологом передбачає і робота зі страхом, і робота з фобіями, і робота з якимись панічними атаками. Так, якщо дуже сильні, тоді ми ще підключаємо психіатра до цього всього. Розумієте? Тобто психолог не може зробити і пригнути вище голови. Психолог працює рівно настільки і спрацьовує робота з ними рівно настільки, наскільки клієнт готовий це спрацювати. Наприклад, робота з психологом може бути не завжди солодка, не завжди смачна, тому що якщо ти бачиш, що людина приходить і до тебе знаходиться в повному стані жертви, все погано, всі погані. Якщо ти скажеш, так, зачекайте, давайте звернемося до вас, вона скаже, ні, мені не потрібен такий психолог, я піду пошукаю когось іншого. Зустріч намагаєшся її до себе якось наблизити. Потім друга зустріч, вже ти намагаєшся її чуть-чуть вивести з цього стану депресії, з цього песимізму. Третя зустріч, ти вже можеш акцентувати увагу на тому, що, можливо, людині не буде дуже смачно, але це робимо обережно. Тому результативність залежить не від самого психолога, ну, від психолога також, але головна результативність залежить не тільки від психолога, а від клієнта, який приходить. Тому що якщо клієнт прийде і скаже, ну, зробіть мені щось, ну, мені щось не так, але ну, щось потрібно зробити. Скільки взагалі ось триває процес реабілітації такий, чи зустрічі з психологами, можливо, з вашої практики? Найменший термін, можливо, справді достатньо було однієї зустрічі з вами, одного заняття для того, щоб усвідомити свої проблеми. І найдовший термін, скільки людина от копалася в собі для того, щоб досягти результату? Стосується, що реабілітації після коронавірусу чи взагалі роботи? Взагалі роботи. Взагалі роботи. Я дивлюся по своїм клієнтам, у мене є такі, які, з якими я вже співпрацюю багато років, вони спочатку працювали систематично. Тобто у них була ціль, раз на тиждень ми зустрічалися. Зараз дуже багато з них перейшли на форму при потребі. Тобто вони пишуться тоді, коли в них з'являється необхідність. І таким людям достатньо одної зустрічі, одної сесії. Тобто вони вже багато чого знають, вони вже багато виросли, вони багато чого розуміють і навчилися багато з чим справлятися. Людина, яка вперше, такі теж є. Я згадую, що у мене було пару клієнток, які прийшли, але вони були вже в стані, от все, я готова все, що завгодно почути, все, що завгодно зробити, все, я готова вас почути, не розказувати про те, яка у мене проблема, як мене всі дістали. Я готова вас почути і, да, допомагаю, одна сесія допомагає. Бувають такі, якими працюєш довго в одній темі, наприклад, але результат завжди є. Або маленький, або більший результат завжди буває. Той, хто хоче отримати результат, той його отримує. Що стосується під час пандемії, да, про постковідний синдром, такий новий термін, у нас немає чіткого списку
як справлятися з наслідками після пережитого ковіду. Є лише спостереження і власний досвід спеціаліста, до якого ви звертаєтесь. Тобто, якщо ви звернулися зі станом депресії, поцікавтеся у свого психолога, чи він працює з цими станами, чи він має досвід з цим працювати. Тому що всі психологи різні і працюють з різним. Період реабілітації триває від 3 місяців і до року, навіть більше року, в залежності від того, наскільки важко людина перехворіла цією хворобою. І за своєю роботою я помічаю, що люди, ті, які перехворіли на ковід, у них з'являються проблеми з пам'яттю. Тобто вони жалуються на проблеми з пам'яттю, в них з'являється якась така роздратованість, розлюченість, або навпаки, стан такий зовсім подібний до апатії, людині нічого не потрібно, їй нічого не цікавить, розумієте? Тому в мене була клієнтка, яка дуже чітко описала свій стан, вона сказала, що вона перехворіла, і вона описала свій стан так, як ніби вона каже, що таке враження, ніби з мене витягли всю радість, а натомість з'явилася якась така безкінечна втома. Тому, якщо ви помічаєте за собою такі стани, якщо ви перехворіли і бачите, що ви не справляєтесь, перше, що потрібно, не панікувати, тому що період реабілітації може бути досить довгий. Не панікуйте, врегулюйте свій режим харчування, свій сон, свій ритм життя. Але якщо ви бачите, що у вас з'явилися якісь проблеми, наприклад, порушення роботи серця, ми звертаємося до кардіолога. Якщо болить зуб, ми йдемо до стоматолога. А якщо ви втрачаєте смак до життя і відчуваєте, що ви самі не впораєтеся, якась така апатія, і з вами щось відбувається, щось раніше такого не було, не можете з цим впоратись, то ми йдемо до психолога. На завершення, ваші поради, на що потрібно звернути увагу, які мають бути передумови, щоб звернутися до психолога, і в яких моментах потрібно якось працювати самому, можливо, поради ваші, як спрацювати самому, щоб впоратися десь, можливо, на початковому етапі якихось психологічних змін в твоєму організмі? У нас всі люблять впоратися самостійно, і до психолога йду тільки тоді, коли вже зовсім-зовсім. Ну, на початку давайте згадаємо і приймемо той факт, що всього змінити неможливо, все проконтролювати неможливо. А те, що ми не можемо проконтролювати і змінити, необхідно просто прийняти. От є така річ, що прийняття. І чим швидше ми приймемо, тим швидше в нас з'явиться отой фундамент, який у нас асоціюється з опорою. А ми всі любимо опиратися на когось і на щось. Коли у вас з'явилося більше часу, якщо у вас з'явилося більше часу, то займіться тим, що вам подобається, тим, що для вас буде корисно. А якщо ви не хочете нічого робити, тоді відпочиньте. Виявляється, дуже багато людей не вміють відпочивати. Вони, коли відпочивають, у них з'являється таке перечуття, ніби вони байдикують. Відпочивати, так само, як працювати, потрібно щодня. Щодня має бути час і на відпочинок, і на працю. І почати помічати те хороше, що в нас є в нашому житті. Люди по своїй природі частіше помічають той негатив, який знаходиться. Але життя – це не тільки чорні смуги, але й білі. Правда? Тому почніть помічати те хороше, що у вас є. Почніть за що ви можете подякувати, що вам подобається. І наостанок, якщо є ще час, розкажу про таку вправу, як можна швидко зняти напругу. Медитації, практики – це все класно, це все супер, але у нас не завжди є на це час і місце. Наприклад, якщо ви відчуваєте такий лайфхак, да? Якщо ви відчуваєте, що напруга набирає розгону, емоції так підпирають, зупиніться і спробуйте по максимуму розслабити м'язи свого обличчя. От чим більше ми розслабляємо м'язи свого обличчя,
Так, розслабити по максимуму м'язи свого обличчя, а погляд відвести на щось стороннє. Наприклад, на небо. Я починаю розглядати небо. І затримайтесь в такому стані принаймні хвилин 5. Що відбувається в цей момент? Наші м'язи дуже тісно переплетені з нашою нервовою тканиною. І мозок отримує інформацію через м'язи, що все гаразд, навіть якщо це не так. І починає шукати інший спосіб, як реагувати. А якщо ви в кінці собі ще посміхнетесь, це буде взагалі супер. Дякую, пані Юля, за такий лайфхак. Нашим глядачам я нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Бажаємо вам здоров'я!